Незважаючи на наявність відокремленої від дороги велосипедної доріжки, очманілий спортсмен-велосипедист на шосері приспокійненько так проїжджає на червоне світло і без подачі сигналів рукою переміщується через три смуги у крайню ліву частину дороги. Навіть відкинувши убік порушення ПДР, яке забороняє велосипедисту виконувати поворот вліво і розворот, звичайно, за винятком об'їзду перешкоди, при наявності двох і більше смуг для руху в одному напрямку, ми розуміємо, що намір даного учасника дорожнього руху виконати цей маневр вже явно затягнувся. Створюється враження, що цей спортсмен-велосипедист взагалі не розуміє різниці між лівостороннім і правостороннім рухом. Супереч логіці і здоровому глузду, велосипедист робить переміщення в крайню праву частину смуги зліва і звідти, не відриваючи п'яту точку від сідла велосипеда, демонстративно проїжджає перед водіями авто і пішоходами через два пішохідні переходи. Погодьтесь, водії, що стріляючи в тирі по такій ось мішені, багато хто з нас порадував би дівчат не одним плюшевим ведмедиком.